Вітаю вас з перемогою. Бажаю вам якнайшвидше облаштувати цю квартиру. Чекаємо на вас в гіпермаркеті «Епіцентр» з новими покупками. Завжди вам раді. Дякую. Чернівчанка Світлана вже пакує валізи до Києва. Тепер вона власниця квартири у столичній новобудові. Жінка розповідає, прийшла до гіпермаркету «Епіцентр» купувати шпалери та фарбу. Побачила, що магазин проводить акцію, вирішила взяти участь. І це була моя перша, перша акція. І так вийшов такий подарунок долі. Ми, як чесно, не вірили, але надія, як завжди, була. Таких щасливчиків, як Світлана, загалом буде четверо. Акція, що має назву «Стань киянином», триватиме до 29 червня. Шанс стати власником новенької квартири у столиці має кожен житель України, що завітає за покупками до «Епіцентру». Це вже не перша соціальна акція, яку влаштовує компанія «Епіцентр». Ми прийшли сюди, бо нам тут легше вибирати вибір гарний. Ми сюди прийшли взяти роботу на ремонт. Вирішили взяти участь у акції. Може, нам повезе виграти квартиру. Завжди раді нашим покупцям, готові надалі їх обслуговувати. Шанс стати киянином у вас іще є. Імена ж переможців можна буде дізнатись на сайті «Епіцентру».